«Наша весна» – таку назву носить свято для найменших прилуцьких дітлахів. Для когось це перша, для когось друга в житті весна. Але для всіх вона буде наповнена новими відкриттями, як і сьогоднішнє свято. Біля 300 зелених повітряних кульок, що імітували весняну травичку. А ще веселка зроблена з кульок – бджілки, метелики і джмелі. Це перше, що побачили малюки, забігши до святкової зали. Дітлахи верещали від щастя, кружляли, підстрибували і безкінечно пірнали у зелене море повітряних кульок. Всю цю круговерть супроводжували добре відомі малятам веселі дитячі пісеньки, під які танцювати і кидатись кульками було вдвічі веселіше. Трохи угамувавшись, малята в захваті від іншого сюрпризу весняної вечірки – тематичного кенді-бару. Печиво у вигляді різнокольорних метеликів для дівчаток та автомобілів для хлопчиків. Сік, капкейки та інша смакота додала дітлахам сил для подальших звершень. Головним сюрпризом свята було шоу мильних бульбашок. Воно дійсно зробило свято незабутнім і подарувало дітям та їх батькам почуття безтурботності і нестримних веселощів. Аніматор, перевдягнута у ляльку, демонструвала бульбашки різних розмірів, дощ із мильних бульбашок та мильний тунель. Найбільше захоплення у малечі викликало перебування всередині різнокольорної гігантської мильної бульбашки, яка переливалася всіма кольорами веселки. Це було незабутнє дійство, яке перетворилось на справжню казку, а головними його героями були маленькі прилучани, середній вік яких складав від 1,5 до 3 років. Організувати таке свято зовсім не складно, ділиться ініціатор ідеї молода матуся Оксана Мусієнко. Ми всі так устали від зими, і я вирішила, що... Я подумала, пора делать праздник, чтобы как-то отвлечься, развлечь детей, развлечь мам, немного разнообразия, чтобы было интереснее, лучше и, ну, вообще, чтобы было позитивнее жить. Це вже не перший досвід Ксюші подібних дитячих імпровізацій. І всі проходили на ура. Ксюша подає ідеї, розсилає в соцмережах замовлення молодим матусям, а в неї вже ціла армія шанувальниць. Далі батьки здають символічну суму на закупівлю реквізиту та солодощів для малюків. І чекають, доки креативна організаторка доведе все до автоматизму. На святі працюють професійні фотограф та відеооператор, тому батьки можуть спокійно протягом вечірки насолоджуватися емоціями своїх чад, а не бігати за ними з фотоапаратами. Як то кажуть, все включено. Для прилук це супер ідея, супер сучасне свято, аналогів яким ще не придумали. Діляться задоволені батьки і малюки. Для нас це перша вечірка в житті, дуже крута. Маса подружок, маса друзів, маса емоцій. Для нас ці вечірки вже звичні, діти дуже люблять, це їм дуже подобається. Багато малышей, я дуже люблю тішитися з малышами дуже. Це дуже гарний початок весни. Воно веселе, гарне, там багато шариків. Только положительные эмоции. Кроме всего еще, я вот снимаю, фотографирую, и мы создаем память на года. Нашим малюкам свята дуже потрібне. Почему? Потому что детки любят всегда радость, любят праздник. Взрослым тоже весело, очень интересно побыть рядышком с счастливыми детьми. Ведь что может быть веселее на свете, чем счастливые детки для родителей? Наступний креативний і ще більш масштабний проект чекає на прилуцьких дітлахів 1 червня – на День захисту дітей. У парковій зоні центральної частини міста відбудеться дитяче свято «Мрії здійснюються».